Вітання, дорогі друзі! Автопарк Юа нове надходження, це Kia K5. В дуже класному технічному та візуальному стані. 20-й рік, мотор 1.6 бензин. Це у нас Америка. Автомобіль приганявся для себе, робився для себе. Дуже класно зроблений, мінімальне пошкодження, повний електросклопакет, датчики сліпих зон, класний текстильний сіренький такий салон, трошки снігу засипало. У нас мультикермо, отримування в смузі, 140 тисяч пробіг на приборній панелі. Приїхала буквально там 3000 кілометрів тому. LXS комплектація, по задньому ряду у нас задній ряд в дуже класному також стані. Автомобіль знаходиться кільцева дорога 60. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. А за новими надходженнями слідкуйте на сайті Автопарк.ua.